Епідемія булінгу. Ще одна дитина постраждала від цькування у школі, цього разу у Львові. Вчителька принизила школяра у присутності однокласників і відмовилася вибачатися навіть після бурхливої реакції батьків та соцмереж. Що саме сталося, знає Галина Якушко. Якщо треба, батько поїде з ними, то не проблема. Батьків ми не беремо. Батьків не беремо. Добре. Класи ніхто не буде вашу регачку збирати, я перепрошую. Ще раз, як ви сказали? Ніхто не буде регачку збирати і переносити. Цю розмову з учителькою записав батько одного з учнів початкових класів із Львівського ліцею номер 2. Діти збирались на екскурсію до обсерваторії, розташованої за містом. Проте брати хлопчика вчителька відмовилася. Більше того, ці та інші образливі слова кілька разів повторила при всьому класові. А все нібито через те, що торік учневі стало зле в автобусі. Вона на уроці спитала, хто дітей, хто хоче поїхати поїздку. Діти всі підняли руку. Мій так само підняв руку. Вона говорить: «Діма, встань, ти з нами не поїдеш, тому що ти ригаєш». Олександр обстежив сина в лікаря, хлопця визнали здоровим, а зле дитині стало, ймовірно, через отруєння. Пояснень від учительки ми не отримали. Але я утримаюсь від надання коментарів до закінчення розгляду цього питання. Директорку школи цей запис телефонної розмови приголомшив. Каже, це педагог з 20-річним стажем. Такого від неї не очікувала. Мені прикро це чути. У відділі освіти почали службове розслідування, проте активісти, які відстежують порушення в школах, певні – це ніщо інше, як знущання з дитини. Є новий закон про булінг. Він повністю всі дії, які вчинено педагогами, вони всі підпадають під цей закон. Це цькування, це приниження гідності. Вчителька й далі працює. Ані догани, ані усунення з посади, допоки немає висновків службового розслідування. Сім'я дитини готова прийняти хоча б прості вибачення від педагога, та поки що ані батьки, ані хлопчик їх не почули. Галина Якушко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів.